За спільної ініціативи президента України Володимира Зеленського, Кабінету міністрів України та за підтримки народних депутатів було схвалено у цілому законопроект, який дозволяє здійснити компенсацію пільг, які були скасовані 1 січня цього року. Це означає, що людям, які використовували електроопалення, люди, які мешкали в багатоквартирних будинках, де відсутнє газопостачання або немає систем централізованого опалення, а також багатодітним сім'ям та дитячим будинкам приватного типу, буде повернуто в повному обсязі різницю між тими тарифами, які, власне, діяли до кінця минулого року, і, власне, з новими, які встановлені з 1 січня. На цю мету Верховна Рада України виділила 1,4 мільярда гривень. Загалом це більш ніж 600 тисяч українських родин. Також минулого тижня було підписано меморандум між представниками уряду та уповноваженими представниками Асоціації міст України. На зустрічах між представниками уряду та уповноваженими представниками Асоціації міст України було досягнуто абсолютно чіткого розуміння щодо мети цього документу. Має бути недопущено підвищення тарифів на гаряче водопостачання та опалення до кінця цього опалювального періоду. В рамках меморандуму якраз зафіксовано, власне, мету, нагадаю, недопущення підвищення тарифів на гаряче водопостачання та централізоване опалення. От для решти категорій, які потенційно можуть не потрапити до цього переліку, передбачений механізм субсидій, який повинен повністю скомпенсувати потенційний ріст платіжок, в тому числі на опалення. Алгоритм дії цієї ініціативи уряду краяни ще не до кінця розуміють. Проте питанням співвідношення ціни між електричним опаленням та газовим цікавляться. У мене газ, я не знаю, але кажуть, що ви годні, що електро. Це не так говорять люди, у кого є. По електроопалюванню мало би бути дешевше, є? Не так? Ну, а газ? Ну і у нас і газ дорогий, ми вже тепер не розуміємося, де ліпше, як кажуть. В принципі, все залежить від собівартості. Тобто ми не можемо говорити, що яка має бути ціна. Вона залежить від того, що... Але собівартість значно нижча, ніж нам її продають. Єдине, на що люди сподіваються, це те, що тарифи на комунальні послуги стануть меншими. І людям не доведеться витрачати інколи більше половини своєї зарплатні на сплату комунальних платежів.